вечора. Я рада вас вітати на черговому засіданні Вільного університету. Ми рухаємось вперед, продовжуємо нашу роботу. І сьогодні в нас в гостях кандидат біологічних наук Костянтин Задорожній. І ми поговоримо на тему, яку ми планували, чесно зізнаємось, цілий рік. Коли вийшла новина про якусь там безсмертну медузу, нам стало цікаво, що ж все ж з тривалістю життя безсмертям в живих організмах. І от ми з паном Костянтином довго про цю лекцію, ми довго її готували, але нарешті ця лекція вийде. Сьогодні ми про це дізнаємось. Як завжди, я зроблю вам коротенький анонс. Наступна лекція лютого в нас. Це лекція з історії. Сергій Дейнеко, кандидат історичних наук. Він в нас вже читав лекцію про фінську війну, про добровольців на фінській війні. А наступного разу він хоче прочитати лекцію про Маннергейма, про його біографію, обговоримо його фігуру. Це така постать важлива не тільки для фінської історії, але й для світової. І я так думаю, що і для нашої, про людину, яка фактично відстояла незалежність Фінляндії. Ясно, що не сама, але його фігура була ключовою в цьому питанні. Ну і нагадую вам, що ви можете дивитися нас на Ютубі, ви можете слідкувати за нами в інтернеті. В нас є сайт, який називається orbital.ua. Ви можете нас лайкати, поширювати, залишати коментарі під відео, і це допомагає нашій рекламі. Ну і тепер я надаю слово пану Костянтину. Добрий день, починаємо нашу розмову з вами. Дійсно, тема носилася давно і в повітрі, скажімо так. І хоча ми про медузу теж поговоримо сьогодні, але поговоримо про неї в кінці, а почнемо ми, мабуть, все ж таки з більш традиційного об'єкту дискусії на тему чи безсмертна, да? Ми почнемо з Анапи. Взагалі я розбив доповідь на три частини, так домовити, коротко про одноклітинних пару слайдів, потім про рослини поговоримо, ну і закінчимо тваринами, тому що тварин, людина теж тварина, і нам, мабуть, найбільш цікаво поговорити про тривалість життя у тварин. Так що будемо інтригу нарощувати. Взагалі, досить важко говорити про безсмертя чи небезсмертя тієї одноклітини, тому що це скоріш питання філософське, ніж біологічне. Бо коли ми маємо однокліточні організми, то вони розмножуються переважно поділом, це там лазі ті, про яке ми говоримо. При цьому їх спадкова інформація відтворюється напівконсервативним способом, тобто кожен із нащадків, да, отримає половину генетичного матеріалу батьківської клітини чи материнської клітини, якщо можна так назвати, а другу добудовує заново. Тобто, фактично, ми, коли говоримо про нашу добу, про нашу добру амебу, це еукаріотичний одноклітинний організм, невеличкий, відносно невеличкий, для одноклітинних він досить великий, пів міліметра, розмножується шляхом мітотичного поділу і живе на всіх континентах, його можна знайти у трісних водою. Можу говорити це. Так от, коли ми говоримо, що амеба безсмертна, ну, дискусія, тут виникає дуже цікава інформація. Безсмертна, насправді, половина амеби, скажімо так. Чому? Вона відтворює половину матеріалу в неї старою, залишається генетична, половина нового. Все інше в неї постійно змінюється за рахунок обміну речовин. Таким чином у нас виникає ситуація. Та амеба, яка утворилася, вона якби наполовину нова.
І чи вважати її тією самою амебою? З інформаційної точки зору – так. Це та сама амеба. З точки зору складу її, вона наполовину оновилася. Тобто з хімічної точки зору не зовсім та, бо наполовина нових атомів. З точки зору інформаційної, інформація не змінилася, вона залишилася тією самою. Чи вважати її тим самим організмом, ну, питання складне. Інші одноклітинні, і вона може утворювати ще цисти, тому існування одноклітинного організму, ну, взагалі вважається цикл життя амеби від поділу до поділу. Від одного поділу до поділу до іншого. І цей час він не дуже такий вже й великий, за винятки тих варіантів, коли, хоча й більше, ніж бати, коли треба щось перечекати погані умови. Тоді амеба утворює цисту, вона утворює оболонку, ховається туди і впадає в сплячку, да, можна сказати простими словами. І може так досить довго витримувати важкі умови, але у амеб такий стан може тривати від місяців до років. Від кількох місяців до кількох років може тривати. Не дуже, ну, тобто, тривалість людського життя все одно виходить більше, ніж у амеби, якщо ми так вже беремо. Але якщо ми поглянемо на інших одноклітинних, тут буде цікавіше. Збудник сибірки, бацилус антрацис, теж одноклітинний організм, але прокаріотний, відмінно від амебів, які є хромосоми, як у нас, яка і має ядро. І тут ситуація цікавіша. Грампозитивна паличкоподібна бактерія живе в ґрунті, довжина 10 мікрометрів, ширина до 1,5 мікрометра, тобто він набагато менший амеб. Але, ну, є збудником сибірки, але він здатен утворювати ендоспор. В чому різниця від цисти амеби? Циста амеби утворюється навколо клітини, це зовнішній ендоспор. У збудника сибірки його спора утворюється всередині клітини, туди потрапляє не весь матеріал клітини, а, так би мовити, основна частина генетична, спадковий матеріал. Він так, бачите, упаковується, дуже-дуже щільно, сильно зневоднюється. І ось тут починається цікаво. Якщо ми порівняємо два організми, амебу і бацилу, то у бацили швидкість поділу, звичайно, швидше, ну, прокаріоти набагато більшу швидкість має, не треба так багато нічного матеріалу відтворювати. І в них взагалі період поділу зазвичай коротший, ніж еукаріотів. Але от у стані спори вона набагато довше може існувати, ніж та ж сама амеба. І тут вже дуже важко визначити, конкретних цифр не називають, бо всі бояться, чи правильно гадають. Але те, що це можуть бути десятки і сотні років, це точно. Сибірка таким чином, збудник сибірки таким чином переживає несприятливі умови, як і амеба, але ось така будова спори дозволяє витримувати набагато довше без, ну, в такому стані. Тому, якщо ми беремо тривалість життя від поділу до поділу, то тут фактично був поділ, потім утворилася спора, вона може 100 років пролежати в ґрунті, а потім потрапити в організм якогось там, тобто руки не помив, да? Ну, грубо кажучи. І все, починає розмножуватися. Від одного поділу до другого пройшло більше сотні років. І це нормально. Власне, чому з сибіркою дуже важко боротися? Тому що в тих місцях, де були тварини, хворі на сибірку, утворюється такий банк, скажімо, оцих от спор, який в ґрунті знаходиться, наскільки в могильниках, в місцях, де була масова загибель тварин. Там вона в ґрунті, ця бацила досить непогано себе почуває, коли переходить у стан спори, то може от десятки сотні. 100 років пройшло, знову попасли корів, і бах, корови знову захворіли.
Тому, от, якщо порівнювати ці два одноклітинні організми, то першість, мабуть, серед них виграє саме бацил. Наступна група, про яку ми поговоримо, рослини і гриби. Насправді гриби є більш близькими родичами тварин, але з рослинами їх єднає одна, ну, кілька властивостей. Вони мають необмежений ріст і вони мають зиметричний ріст, тобто можуть рости в різних напрямах рівномірно. Тому з екологічної точки зору тут якраз краще їх об'єднати разом. Зараз ми подивимося, хто у нас є такий оригінальний, чому вони живуть довго, навіть особливо з нашої точки зору. Сосна стиста, фактично у всіх списках, які ми подивимося, багато тих, хто живе довго, тривалий час, вона всюди стає. Це Північна Америка. До речі, з нашого списку представників Північної Америки дуже багато. Дивно, і це знову ж таки зумовлено геологічною, еволюційною, геологічною історією цього материка. Там були вигідні умови. На що треба звернути увагу? Ну, по-перше, це хвойна рослина, тобто представник голонасінних. І як всі хвойні, стовбурів, в неї багато живиці та інших речовин, які досить ефективно борються з тими, хто намагається її з'їсти. І живе вона понад 5 тисяч років, до 15 метрів може виростати, стовбур широкий до 3-6 метрів. Умови зростання дуже цікаві, екстремальні. В першу чергу високогір'я, бідні ґрунти, тобто живе бідно, але довго. Може тому і живе. Ми далі ще на це подивимося, дуже цікаві варіанти. Якщо наступний варіант, знов. Хвойна, знов Північна Америка, Захід, знов тривалість життя 3200 років, висота 90 метрів, стовбур 17, це найвищі власне дерева в світі, які зараз існують. Умови зростання знов високогір'я. І знов не дуже багаті ґрунти. Знов ж таки важкі умови, але стабільні умови. Бачите, і там стабільні важкі умови, і там висока концентрація в різних речовин, які попереджають напад шкідників, захворювань, тобто гарний хімічний захист. Це плюси, коли ви хочете жити довго з точки зору рослини. І ще зверніть увагу, мінералізований ґрунт з низьким містом гумусу їм потрібен для пророщування, для цього потрібні пожежі. Тобто спочатку все згорить, тоді вона спокійно проростає, бо цей ґрунт найбільш оптимальний для пророщення насіння секвоїдити. Сосна стиста і секвоїдидра не дуже добре життювання розмножується. В них якраз такими вони індивідуалісти, не люблять клони робити собі. Але в корі в них є речовини, які захищають від пошкодження вогни. Це теж, звичайно, сприяє тому, що живуть довго. Все згоріло, ми живі. Гори вони все синім полум'ям, да? А ми тут виживемо і нам буде добре. Хоча, ну, третій варіант. Знов голонасінні, знов Північна Америка. Знов гірівець західний, у нас гірівці теж ростуть, 2200 років і більше, 15 метрів, діаметр стовбура 1,6. Тут проблема в тому, що він може бути існувати у формі як дерева невеликого, так і куща. Але знову зверніть увагу, сухі кам'янисті ділянки на плато в горах. Знов фактично отруйна деревина для всіх, знов погані, бідні, жорсткі кам'янисті умови, але вони стійкі, постійні, не змінюються. Тобто там, де є стабільність, бідна стабільність, яка дозволяє і отруйні сирі, вона може існувати довго. Ну, мабуть, на багатих ґрунтах більше конкуренції, там тебе швидше з'їдять. А тут, ну, ефективний варіант. І дуже непогано для них виявився. Перший. Не. Перша не головна сіння рослина.
Фікус священий. Ареал тропічна Азія, ну взагалі-то його зараз понавезли всюди, де тільки можна, по всьому світі, фактично там, де більш-менш нормальні варіанти. Тут трошки інший варіант, теж, зрозуміло, має набір хімічних інгредієнтів, які не дають його дуже сильно їсти. Власне, цілком ефективно здати конкурувати, придушувати конкурентів. Ну, не фікус душитель, який він трошки іншу вибирає стратегію, але дуже успішно все одно витісняє сусідів, які біля нього ростуть. І теж може здовго більше 2000 років існувати, 2200, більше 30 метрів, здовго 3 метри. А от умови зростання різноманітні. Цей варіант якраз такого бур'яна. Да? Бур'ян, який росте всюди. Будь-яке, навіть найгірше місце, він вилізе, закріпиться, подавить все і розростеться. Але це, знову ж таки, умови, м'яко кажучи, не дуже такі багаті. Тим не менш, він може рідко багато. І ще для фікуса знов спільна риса з попередніми трьома товаришами. Він дуже непогано себе почуває зараз. Знову ж таки, до висоти. Як бачите, для таких характерних екстремальних умов або життя, або початку життя, як він з фікусом, все одно такі. Тобто дуже важко жити, але той, хто виживає в таких умовах, живе довго. Це, мабуть, отак спільна риса, яку можна виділити. Переходимо до іншого варіанту. Є винятки, хоча і схожі. Тут вже любитель криптомерії японська, любителів досить багатих ґрунтів лісових, з достатньою зголоженістю. І наступний після неї кандидат теж буде схожий на цього, інша група. Але живе трошки менше, але теж солідно. 1700 років, 70 метрів, діаметр брав понад 4 метри. Походить сучасний варіант з Японії, з японських островів, але є в Китаї насадження, як показали генетичні дослідження, вони такі японського походження. Тобто з Японії завезли. Але якщо дивитися в історичній перспективі, то зрозуміло, що в Японії воно попало з Китаю. Тобто виглядає такий цікавий детектив. Спочатку воно приходить до Японії, вимирає в Китаї, потім з Японії знов Китаю. Таке досить часто буває, як у нас з тими шконями було. В еволюції коні виникають в Північній Америці, переходять до Євразії, в Північній Америці вимирають, потім їх іспанці завозять, і якось вони здичавіють, і як мустан, і бігають там знову. Опанували місцевість. Тут інший варіант, знову ж таки, багаті вже умови, тут важче вижити, але тим не менш. І знов насіння, знов хвойні, знов живицю, знов агресивне хімічне середовище всередині слова. Це плюс для виживання, але тут вижити важче, бо конкуренція набагато так більше. І наступний, добре нам відомий тут звичайний, Квертус Робот, ареал Європа, знову більше 1500, і як криптомерія, він представник цієї екологічної групи, яка живе довго, але на багатих ґрунтах і на добре зволожене. От якраз і дуб, і криптомерія люблять достатньо багато вологи, достатньо багато ґрунту нормального. Але все ж таки, як і вона, дуб, ну ви знаєте, таніни, дубову корову використовують для дубіння, і він теж має гарні системи хімічного захисту. Тобто він успішно конкурує, навіть в важких умовах високої конкуренції багатих ґрунтів, він є панівною рослиною, власне, цього біоценозу. І це дозволяє йому достатньо довго, достатньо ефективно жити і виживати. Висота більше 50 метрів, діаметр понад 12 метрів. Ну, рекорд понад 1500 років. Точніше, не завжди можна сказати. Але... Ну, а тепер, коли ми поговорили про індивідуалістів, час перейти до колективістів. Бо само окреме дерево, ну ви бачите, максимум у нас було 5000 років, да?
А от коли гуртом, то 5 тисяч років, це якийсь дріб'язок. Так? Перед вами одна з найстаріших, як можна назвати, істот, мабуть, да? Назвали його панда. Насправді це клональна колонія тополя осиковидної. Вона, до речі, в багатьох країнах зараз вирощується, і в нас теж в Україні вона зустрічається. Це забезпечений інтродуцент з Північної Америки. В Північній Америці це найбільш поширений взагалі вид стополь. І він вкриває і Канаду, і значну частину Сполучених Штатів. Що тут цікаво, як і більшість тополей, він двотонна рослина, тобто є чоловічий екземпляр, є жіночий. Оце от чоловічий екземпляр, такий чоловічий мужичок, да? Непогано стосувався, розростався в штаті Юта США, зайняв 46 гектарів. 47 тисяч стовбурів. Коренева система одна на всіх. Да. Вона одна єдина. Встановили це за морфологією ще в 60-70-х 20-го століття. Зараз перевірили по молекулярних маркерах, такі підтвердили, це одна рослина. Корені утворюють єдину систему. Час існування цього 80 тисяч років оцінюється. Загальна маса 6 тисяч тонн. Ось тобі такий от невеличкий куточок. Ну, за часів мамонтів він теж непогано себе почував. Зараз вважається, що він вже потихеньку помирає. Але насправді таких от клонів в Америці також і мали, їх багато. Інше вивчення набагато гірше, звичайно, оцінки дуже різні. Я зустрічав, що, можливо, деякі навіть і мільйон років існують уже отак от безперервно. Але тут немає підтверджених даних. Тут, у всякому разі, достатньо багато аналізували з різних боків. І такий 80 тисяч достатньо надійно підтверджена цифра. У всякому разі, взагалі, світом. Багато спекуляцій, важко встановити інколи, скільки воно насправді існує. Але тут 80 тисяч – достатньо надійна цифра. Причому кожний окремий стовбур росте приблизно 130 років середньої. Потім відмирає, ростає новий. Питання – це одна рослина чи 47 тисяч рослин? Коренева система одна, обмін речовинами відбувається, але кожен окремий стовбур існує 130 років середньо. І це велике питання. З точки зору генетики однозначно, це один організм. Один, єдиний. З точки зору фізіології, він також один, єдиний. З точки зору морфології, кожен стовбур – це окремий. Але коріння зв'язані. Ми його як будемо рахувати? І от тут, скажімо так, є привід для дискусії. Але не тільки тополі у нас такі колективісти, гриби у нас теж колективісти, і теж в Сполучених Штатах. Штат Орегон, США, клональна колонія Опенька, понад 9,1 квадратних кілометра. Маса колонії загальна міцелія, за оцінками, зрозуміло, вони не зважили, за оцінками 35 тисяч тонн. Час існування 3 тисячі років. Як я казав, чим схожі гриби на рослини? Він починає рости в усі боки, він вступає в мікорозні зв'язки з деревами, займається, оплутує коріння. І от уявіть собі, на все-таки 9 квадратних кілометрів міцелії. Це безперервна величезна сітка, яка пронизує весь ґрунт. Вона з генетичної точки зору теж єдина. Це нащадки, ну, циклон. Це одна єдина сітка. В неї речовини передаються. Генетично вона однакова. Всі маркери однакові. Хоч з одного боку, що з іншого. Виникають різниці, може виникати при цьому варіанті тільки за рахунок соматичних мутацій. Але їх не настільки, щоб вони створювали надто велику відмінність. Власне, у нас в організмі теж мутації постійно відбуваються.
для людини це теж нормальна ситуація. От, і ця колонія існує вже 2000 років. Вона росте. Бачите, за оцінками вона таки більше важить, ніж колонія Тополі, Пандовця. Але тим не менш, отака от цікава грибна. Колонія, чи організм, чи істота, я не знаю, як її назвати. В усякому разі офіційно називається колонія. Колональна колонія – це офіційна назва таких от. І вони бувають не тільки на землі і під землею, от, а це у нас колональна колонія під водою. Це теж, як не дивно, це покрита насінна рослина. Але вона ще в кінці мезозою, ця група адаптувалася до життя у морській воді під водою. Розмножується вона, ну, як не дивно, квітами, і ними плоди є. Зрозуміло, запилюється гідрофілія, тобто за допомогою води переноситься вода коло. Насіння теж переноситься плоди за допомогою гідрофілії, за допомогою води, але вона дуже ефективно розмножується і клонально, тобто утворює клон. І оцей клон не так давно його знайшли, років 12 чи 15 тому, здається. В Середземному морі біля острова Ібіца понад 20 квадратних кілометрів займає. Це один клон. Оцієї саме Посейдонії Океанічної. Вік колонії, за попередніми оцінками, тут не можна сказати точніше, у всякому разі я більш надійний, тільки оціночне 100 тисяч років. Якщо ж для оцієї панди ми маємо більш надійне, тут все ж таки я не знайшов більш таких упевнених доказів, що дійсно 100 тисяч років. У всякому разі орієнтовно так. Це цілком можливо. І живе і буде жити далі. У всякому разі, якщо ми не будемо їм заважати, вона не погана. Таких заростей достатньо багато, вона для Середземного моря це нормальна рослина, вона зустрічається на глибині до 30 метрів, здається, вона може жити від 5 до 30, непогано фотосинтезувати. Займає такі високі. Коли вона утворює коренивища, вони опановують ґрунт, не дають іншим пристосовуватися. Це стратегія. Такі великі колонії, які мають переваги, вони в першу чергу не дають конкурентам задіювати ресурси. Вони розташовуються на великій площі, витісняють фактично всіх конкурентів, бо фактично під ґрунтом, під землею все вони опанували. Да? Або, і не дають закріпитися нікому. І всі оці три клональні істоти, великі, вони таким чином досить ефективно підтримують свою конкурентну спроможність. Плюс, ви бачите, умови все ж таки достатньо стабільні. Чому в Північній Америці? В Північній Америці, якщо ви пам'ятаєте, гори розташовані меридіонально, да? А в Євразії вони широтно розташовані. Тому коли льодовик був останньою льодовиковою періоди, вони з півночі приходять, то в Америці все просто відкочовує на південь. А потім йде назад. У них немає. А в Євразії ситуація така, воно до гір притискається. І отут починається жорстоке виживання, тому що далі відходити нікуди, далі гори. Тому виникнення таких структур в Євразії, як би скажемо так, складніше. Тут у нас промерзало все набагато сильніше, нікуди було відходити. А в Америці можна було. І ті, хто знаходився в тих регіонах, ви бачите, Юта, Невада, якраз ті регіони, в яких протягом тривалого часу, десятки тисяч років, клімат був достатньо прийнятний. Він міг бути холодніший, міг бути тепліший, але він все ж таки тримався в межах, які придатні для тих самих, ну, для того самого тополі, щоб 80 тисяч років там проіснував. В Європі зміни були сильніші, і там такі
утворення ми мали набагато менше шансів на виживання. Переходимо до тварин. Тварини вже більш цікаві для нас, тому що ми, власне, теж належимо до тварин. Більш того, людина – це мавпа. Вона юридично, біологічно, генетично, вона мавпа, вона представник ряду примати. Так, ми дивні мавпи, ми не нормальні мавпи, але ми все ж таки мавпи. Тут нічого не зробимо. І насправді тварин дуже багато видів. Деякі з них живуть довго, деякі дуже довго, але тут треба ще враховувати такі особливості, я деякі прикладів, пару прикладів привів, тих представників тих груп, які живуть зазвичай недовго з нашої точки зору, але це довгожителі саме для таких груп, і в них є цікаві. Ну, це, власне, теж є адаптацію до такого способу життя. Ось перше у нас є періодичний цикад. Бачите, така? Ну, що така цикада, маленька, там вона довжина тіла до 3 см. До речі, теж північна Америка. Там дуже багато довгожителів. І рід періодичних цикад, він включає в себе 7 видів, які має 13 або 17-річний цикл розвитку. Як вони дорослі особи живуть цього кілька тижнів, вони відкладають яйця, потім виводиться яйчинки з цих яєць і починають зариватися в землю. Зариваються глибоко, більше ніж на 30 см, і сидять там на коренях і висисають собі соки, харчуються. Ну, сосни. Добрий апарат, цикад, це нормально для цієї групи. І сидять там або 13, або 17 років. Три види сидять 17, чотири види 13 років. І після того, як вони там посиділи, вони одночасно вилазять на гору. І одночасно в великій кількості. Питання, а навіщо? Дуже просто, дуже зручно. Ви знаєте оцю класичну картинку, да? Кореляція кількості хижаків, да, кількістю жертв. Так от, якщо зайці у нас, да, постійна крива, більше зайців, більше рисей, більше вовків, да, то тут спробують. Були зайці, бах, на 13 років щезли. Що робити вовкам? Зуби на полку, да, як каже. Тут зручно. Насправді, дуже складно, в них там є спеціальна нумерація, 13-17-річні цикли. Вони не кожного року вилазять, у них є популяції, вони фактично розбиті на популяції. Кожна там приблизно з 30-річного циклу 15 років тільки мається, коли вилазять ці от цикади на поверхню реально. А всі інші роки немає на поверхні, і полювати на них нікому. Коли вилазить велика товпа, то за неї вже ж за рахунок кількості не особливо встигають хижаки відреагувати, і це дає можливості розмноження. Тобто в даному випадку тривалість життя – це пристосування для зменшення, скажімо так, впливу хижаків, і дуже ефективно зменшується. О, бачите, супер, супер організм. Це вже ми перейшли до самців, але дуже маленькі. Ну всього там, скільки там важить, ну як маленька криса, да? Невеликий. Це він, власне, є гризуном, це землекоп голий, живе він до 30 років. Всі інші самці його розміру живуть 3-4 роки. В 10 разів перекриває. По тривалості життя однакових з ним самців. 10. Живе під землею. Маса тіла до 80 грам. Де чверть м'язової маси – це шелепкі м'язи. Гризти може таке сурове. Ну і він вже ж використовує для риття тунелів собі все це. Взагалі такі специфічні тваринки, ну чому супершкіра, в них дійсно шерсті фактично немає, вона редукована, але ви можете полити їх кислотою, посипати перцем, їм буде на це начхати. У них шкіра така, що вона спокійно все це витримує. Більш того, вони є еусоціальними істотами. Єдиний приклад серед самців,
які мають соціальність як комахи або бджоли. Є домінуюча самка, яка розмножується, всі інші робочі особи. Є кілька самців на підхваті, які там біля неї. От, всі інші працюють. Ну ось такий от оригінальний варіант. Живе під землею, як я казав, на гору фактично не вилазить. Живе в дуже сурових умовах. Бачите, співпадає з тим, що в нас було з деревами. Хоче жити довго, живе в важких умовах. Там, де все бідно, де мало всього, але якщо ти там вижив, ти будеш жити довго. І що? Величезна проблема всіх довгоживучих тварин у цьому разі – це проблема рак. Бо що таке рак? Рак – це порушення регуляції процесу розмноження клітин. Якщо у вас ваша клітина впадає в дитинство і вважає, що вона «О, а я ж це стовбурова» і починає ділитися, значить не рак. Оскільки порушень може бути регуляції дуже багато в різних місцях, відповідно існують різні типи і форми рак. І кожного з них повинен лікуватися своїм способом. Тому з раком важко. Але основна ідея це те, що клітина починає ділитися, вона вважає, що вона маленька, вона молода і вона потрібно багато ділитися. Це рак. Для того, щоб його попередити, у нас існує наша імунна система, які в нормі ці ракові клітини, які у нас постійно виникають в організмі, вона їх постійно знищує. Але якщо організм живе довго, ризик порушень зростає. І тому, відповідно, не дивно, що у людей похилого віку рак зустрічається частіше. Це статистика. Це, власне, логічний висновок з особливостей життєдіяльності серця. Це для них там. Але якщо ти хочеш жити довго, ти повинен виробити якісь механізми, які цей рак попереджує. От якщо в 10 разів збільшується тривалість життя, рік виробляєш. І якраз це робить оцих голих землекопів дуже цікавими для дослідження. Але не тільки голих землекопів, не тільки їм довелося вирішувати цю проблему. Цю проблему довелося вирішувати і акулам, і іншим хребетним, які в нас далі будуть. А оця от акула у нас починає, гренландська полярна акула, починає серію з кількох видів, які поселилися не в Північній Америці, але побіля неї в Північній Атлантиці. І от Північна Атлантика – це теж якийсь заповідник довгоживучих організмів. Ну, там холодно, там люди, там важко жити. Але якщо ти там вижив, ти можеш жити довго. Полярна акула, максимальний розмір відомий 640 см. Максимально визначений вік, а визначали його дуже цікаво. Вони визначали за ізотопним складом кришталика ока, тому що він не змінюється після народження. І вирахували, що 502 см, 392 плюс-мінус 120 років. Ця акула була однолітку Шекспіра. Приблизно. Ну а максимальний розмір виловлений 640 см. Через те, що акули, поекіотермні організми, тобто вони температуру мають таке середовище, а температура середовища біля Гренландії невелика, вона звичайно плюс, тому що вода ж при плюсі повинна бути, але так в межах плюс 2, 5, 7 градусів максимум. І тому обмін речовин і реакція не дуже повільна, все повільно. Вона плаває повільно, вона нікуди не торопиться. 2,7 кілометра на годину, двічі повільніше, ніж людина йде нормальним шагом. Для неї це супершвидкість, але їй не треба швидше. В неї все плаває там повільно, легко. І все, що вона і мертвечину їсть, або риб ловить, але все воно не дуже швидке, їй вистачає таке швидке. І вона не повільно росте, вона повільно дозріває. От 150 років вона ще дівчина.
вона ще не дозріла. І якщо якийсь там 160-річний юнак починає залицятися до 140-річної, вона йому каже, що Бовдура ще молода, для цього занадто молода. Так, так. Що йди гуляй років 20, потім під'їдеш. Так що от така цікава акула у нас і живе в холодних водах. І там же, в холодних водах Гренландії, живе гренландський кіт. Що цікаво, це істота з найбільше пащою, найбільше розмірлота саме гренландського кита. Вона має найтовщий шар жиру, тобто дівчата, можете не хвилюватися, якщо ви думаєте, що ви жирні, то до гренландського кита вам ще дуже-дуже довго. Довжина тіла до 20 метрів, маса до 100 тонн, кавалярні води північної півкулі в нього, тривалість життя понад 200 років. Ну, спочатку цифри називалися менше, але на початку 2000-х піймали кита, в якого знайшли обломок гарпуна виробництва 1880-90 року. Тобто він вже тоді, 130 років тому, до нього вже приймали, що він був великий. І дійсно по інших показниках, власне, для них за 200 років це цілком нормально. Ну, правда, зараз шансів за 200 не так багато, і коли зробили генетичний аналіз, виявилося, що все ж таки полювання на китів не дається так легко для китів. І генетична різноманітність популяції в них суттєво зменшилася останні часи через те, що великий все-таки велику шкоду завдають цим китобійним промислом. Але, до речі, цьому ж киту, як і акулі, як і голому землекопу, доводиться вирішувати проблему раку. І він її вирішує. В нього є механізми, які перешкоджають розвиток. Ми не знаємо зараз, які саме, є різні гіпотези. Це, мабуть, повинна бути тема окремого доповіді, тому що спеціалісти повинні казати про це. Але, в усякому разі, всі ці організми проблему вирішили. Тобто проблему раку теоретично для ссавців цілком вирішити можна. Взагалі для хребетних і для ссавців, зокрема, можна цілком нормально вирішити. Ну, кити живуть до 200, без особливих проблем. Живуть. Ну, власне, нам теж непогано, так би, я думаю. Хоча для людини поки що це не дуже так актуально. Ще один організм, на цей раз безхребетний, це молюск, але живе там же, біля Ісландії, Північна Атлантика. Теж морський вид, невеличкий, 130 мм, це смішно, порівняно з гренландським китом або навіть акулою, яка там більше 6 метрів. Ну це якісь 130 мм, але вік теж, як у тієї самої акули, 500 років. Росте повільно-повільно. Як гренландська акула, йому спішити нікуди. І так само дозріває десь не дуже швидко. Але от по цих кільцях, да, вони, до речі, він періодично впадає в діапаузу, там не росте, він звідси, власне, і кільця у нього на оці от на мушлі, да? І по них саме рахували. Потім робили, здається, ще ізотопний аналіз перевіряли. Ну, для Арктика і Ісландіка найстарший якраз більше 507 років, якраз династія Мін, на честь неї, тоді в Китаї була на честь неї, власне, цей екземпляр і назвав, коли визначили. І для цього малюску це норма. Знов та ж сама історія, що за кулею. Повільно-повільно, не спішачи, з діапаузами, з перервами, але зате живемо дуже довго. Про птахів важко писати, багато різних цифр, багато різних. Ну, як я що достовірно знайшов, те постав. Власне, достовірно більш інформації не знайшов, може орнітологи підкажуть і знайдуть, це вже до них питання. Але от, знову ж таки, Америка, да? Але на цей раз вся, від південної до північної, власне, від Аргентини до Канади вона зустрічається.
Катата Чорноголова або Грифіндичка, ну, я розумію, за головою назвали схоже на індичку. Живиться падло. Так, як не дивно, і живе дуже довго зараз. 40 років для птахів це власне дуже великі цифри. Приблизно стільки ж знаходив інформацію для великих опух. Скоріше за все, наш ворон теж може доживати до цього віку. Більше не знаходимо. Все кабалі достовірне. Тобто пишуть багато, цифр великих називають багато, але все ж таки те, що не можна не зміг підтвердити, не став ставити. Ну, власне, для нас це не дуже актуально. Птахи це дуже специфічна група. У них розмах крил до 1,8 метра, довжина 81 см, тіла легень, якось є такі, 2-4 кілограми, так дуже багато. І через те особливості харчування дуже ненормальна для птахів ознака – гарний нюх. Птахи зазвичай нюх мають поганий, для них це не властиво, а зір у них зазвичай добре. Тут нюх, ну тому що специфіка живлення. Але навіть якщо питатися різної гидоти, як бачите, можна жити довго. Галапагоська черепаха. Ну, без черепах не можна було обійтися. Ви розумієте, що черепаха взагалі у нас символ довголіття, тим більше, що галапагоси, найбільше сухопутні черепахи, непогано. Ну, і Дарвін там відмітився, коли про них писав, і фотогенічні вони. Острова Галапагос, Тихий океан, довжина до 1,3 метра, маса до 400 кілограм. Тривалість життя більше 170 років, тим більше, що це підтверджується неодноразово. Вони і в умовах неволі жили більше сотні років. Власне, ніяких таких нема. Дуже схожа ситуація з деякими нашими довгожителями. Не спішать. Вони все роблять повільно. Обмін не інтенсивний, живляться вони травоїдами. Взагалі травоїдам спішити нікуди. Їм навіть за здобичу не треба бігати. Воно росте, вона підповзла собі до кактуса, з'їла той кактус, поповзла далі. І кактуси від неї не бігають. Тому швидкість невеличка і не особливо потрібна. Але, мабуть, з цими найбільш цікавими довгожителями найбільш цікава історія, як же ж вони на галапагоси потрапили. Бо найближчий їх родич, за молекулярними даними, це Південна Америка, а до неї біля 1000 кілометрів. Ну, по всіх ознаках тільки допливли. Вона може тривалий час не пити, не їсти, плавати невеличкі черепахи вміли. Там є течія, яка могла якраз донести до галапагосів. Тобто, вважаю, що найбільш вигідний такий варіант, що вони таки доплили. А потім вже поселилися хтось на островах, на інші теж доплили, але це рідка подія. Ця єдина подія сталася кілька мільйонів років тому, що вони доплили. Потім вони на сусідні острови, теж рідкі випадки. На кожному острові свій власний вид почав викреплюватися. Нормальна ситуація для такої події. Ну і нарешті ми дійшли до цієї саме безсмертної медузи. Це другий поліп, називається Тілітопсіс Дорні. Ну, власне, медуза дуже поширена. Живе фактично в усіх більш-менш помірних та тропічних водах. Походження в неї, скоріш за все, з Тихого океану. Але її розвезли всюди. Вона дуже маленька. Бачите, доросла медуза 4,5 мм. Ну, її тут важко роздивитися. Скоріш за все, суда з баласною водою розвезли її по всьому світу. Вона така невибаглива і непогана. Що цікаво цієї медузи? Чому кажуть, що вона безсмертна? І знову ж таки ми... Це філософське питання, чи безсмертна вона. От уявіть собі, маленька медуза, да, розмножується вона статевим способом. Утворилася зигота, з неї личинка планула, це планула, посідає на дно, починає рости полік
поліп сидяча форма, він виростає, з нього починає живитися, як наша гідра шкільна, ви бачили, да? Так от схожим образом він живиться, а це нормально для поліпів, класичний варіант. Потім на ньому починаються утворюватися маленькі медузи, відпочковуються, точніше, і починає плавати. Вона маленька ще, вона там біля 1 мм, і плаває, харчується, росте, виростає до гігантських розмірів 4,5 мм. Да. Пливе собі, пливе, а тут якийсь там бурбур, весло по голові. Бас! Ну, медуза образилася, в неї там купол пошкоджена. Що робить в такому випадку? Нормальна дитина, да, вона починає плакати, як у читання маленька. Ця медуза, що робить? Вона впадає в дитинство. Вона перебудовується і стає поліпом. І потім починає рости знову як поліп. А потім вибриковується медуза заново. З генетичної точки зору це одне. І отакий цикл. Вона може розмножитися статтєво, як я казав. Але якщо нема статтєво, вона впадає в дитинство, вона перетворюється на попередню стадію. А ця попередня стадія знову перетворюється до статтєво. І такий цикл може відбуватися багато-багато-багато разів. Вона знов стає молодою. І знов стає 1 мм, а потім знову ростає 5 разів. Чи 4 рази. І ось така медуза. Чи можна назвати її тим самим організмом? Ну, важко сказати. Вона була, да, це окрема особина, вона сіла, вона утворила поліп. Це інша форма, вона перебудувала, генетика там сама. Геном той самий, генотип той самий. Але форма морфологічна вже інша. Вона розрослася, збільшила розмір, і від нього відбринкувався новий варіант. Це та сама медуза, чи не та сама? Генетично – так. Морфологічно – не знаю, як сказати. Це вже питання філософське. Але формально отакий цикл може повторюватися багато разів. Є японський вчений, який цим займається. Власне, в природі такого не спостерігалося, тому що цей процес відбувається дуже швидко. А от в лабораторних умовах він це відтворював багато разів, знімається, він там виставляє ролики про своїх медуз в інтернеті, можна пошукати. І всі так от хвалиться, безсмертна медуза. Формально так, вона може десятки тисяч років так відтворюватися знову, і генотип при цьому змінюватися буде тільки за рахунок соматичних мутацій. Ось така. Чи вважати її безсмертною, і якби в неї був роз, то важко сказати. Хоча нервова система в неї, зрозуміло, є. Але вона є і в поліпів, і в медузи, вона все одно перебудовується, коли медуза в поліпа назад перетворюється. І знову перетворюється, коли поліп медузу творює. Ну, це, власне, те, що я вам хотів розказати. Дуже дякую за увагу. Якщо будуть питання, переходимо. Дякую. Дуже дякую за лекцію. Дуже вона була цікава. Ну, в мене багато питань, але спочатку я хочу сказати, згадалося щодо філософського питання тривалості життя. У Лема є оповідання про безсмертну жінку, коли один вчений вирішив зробити свою дружину безсмертною, і він записав її особистість на кристал, який лежить, але цей кристал, він без органів почуттів, він ніяк не контактує зі світом, він лежить в коробочці, причому для того, щоб записати свою дружину, він її вбив. І, тобто вона існує, її особистість існує тільки в цьому кристалі. І я вже не пам'ятаю там подробиць, але наприкінці, здається, там був Йом Тихий, який він розбив цей кристал, чи сам вчений розбив цей кристал, як акт милосердя, тому що знаходитись з розумом у вічній тьмі без всілякого контакту – це насправді страшно. Тому це взагалі цікаве питання, наскільки наша особистість пов'язана з нашою фізіологією, з нашою біологією. От, тут багато всіляких питань. Ну, а конкретне в мене питання по лекції. От перше, колоніальні організми рослини, які утворюють великі оці колонії, і вони ще є двудомними.
Тобто в мене питання, як вони розмножуються? Це оця чоловіча колонія, а поблизу ж повинна бути жіноча колонія? Так, вони можуть розмножуватися і так, і так. Але проблема там, і власне успіх цього виду, він в тому, що він зайняв фактично всю Америку. Це найбільш поширене листяне дерево Америки взагалі. І він може і так розмножуватися. Кожний з способів має свою перевагу. Кожний має свою перевагу. Якщо там кілька кілометрів. А пилок на десятки кілометрів може переносити. Це не проблема. Тут жіноча колонія, там чоловіча перенеслась, утворилась. Ну, жіночі, чесно кажучи, не зустрічав, може вони менш такі схильні до клонового, а може просто не зустрічав інформацію. А то був би жіночий монастир, чоловічий. Але оскільки, так сказати, запилення відбувається за десятки кілометрів, то проблема це не становила. Ясно, це в мене було питання. А насіння як переноситься? От насіння? Ну, взагалі, на тополі подивитися так само, як в нашої тополі. А як визначили вік цієї колонії? Я знаю, що вони, крім біологічних вимірів, ще проводили точно ізотопний аналіз. Оце от, але кількома різними способами визначали це. Власне, всі пишуть і приблизно ось на такий гарантований вік вийшли. Які це способи, хоча приблизно? Не можу точніше сказати. Ну це точно не вуглецевий, тому що там для мертвих рослин. Скоріше за все, може якісь там співвідношення ізотопів в повітрі різне для різного часу, може там щось з цим пов'язано. Ну, тобто це треба дивитися. А в кого ще питання? Все було настільки вичерпно, що... А, ну якщо да. Про методи, а як визначали вік акули і кита? Ну, акули дуже просто, як я казав, брали кришталик. Кришталик ока не змінюється з моменту народження. І там, відповідно, співвідношення ізотопів – це 13-14. Класичний вуглецевий аналіз. Він добре відпрацьований, перевірили на кількох акулах. Зробили контроль, я точно знаю, там контрольний або дуже сильний контроль було зроблено, тому що є класичні помилки з цим аналізом, але, власне, кілька незалежних аналізів підтвердило саме такий вік. Тобто з китами простіше, от про той, як я казав, власне, є цифри, на нього полювали приблизно в 1895 році, піймали в 2007-му, здається, тобто через 117, і враховуючи, що до цього він жив як мінімум 165 років. І теж можна провести точно так же аналіз кришталу. Точно так же можна провести, щоб підтвердити, це не проблема. Ще в кого питання? Будь ласка, питання. Да. Ну, я би сказав, що відношу біоторгічної школи. Найголовніше в концептуальних вопросах, я зрозумів, всі лекції, щоб жити довго, не жити плохо. Ну, у всякому разі, ті, хто адаптувався до такого, мають достатньо високі шанси на продовження. Але знову залежить від екологічної стратегії, яку вибрав вид. Або жити повільно. Ну, котрі виживають, ці не старість вже. Або жити погано, або жити повільно. Там Сергія було. Можна таке питання, а для цієї медузи ж намагалися визначити найбільший вік? Не зустрічав таку інформацію. Як же зустрічати? Ну, цікаво. Як її визначити, дуже важко, чесно кажучи. Не особливо уявляю, як це можна зробити. А якщо для акули змогли? У акули є орган, який існує 500 років. А вона вже змінюється. А тут постійне йде оновлення і пробудова тіла. Генетично то може довго існувати, а потенційно, всі кажуть, потенційно безсмертно. Скільки реально, ну зрозуміло, що більшість їх з'їдають. А хтось отак от пошкодження отримує, знову переходить у стадію. Ну, коли йому стає погано, знову ж таки, стає, чому він оновлює, тому йому погано стає. От хто погано живе, той живе довго.
згадала ще одне своє питання. А в нас, я чула, що, здається, липа утворює клони, вони такі великі, що так кілька лип можуть бути одним організмом. Можуть бути. Ні, не тільки липа, а особлива акація. Це страха людей, а вона плететься, йде, йде, йде. Ну, власне, багато видів таких. Та ж саме тополя, власне, може. Якщо бути... Ну, багато дерев дає поросливе відновлення. Тобто і ясени я бачив, ну, власне, зустрічав. І той же дуб може давати. Ще питання. У мене таке питання. Оце ж за продовження життя для тварин, для рослин. Так все-таки, який основний фактор є значним для довгого життя? Перше, найбільш визначальне – це екологічна стратегія даного виду. А далі вже йде генетична основа і фізіологічні механізми. Якщо екологічна стратегія виду передбачає вигідність довготривалого життя, то далі вже і генетичні, і фізіологічні, і біохімічні механізми підтягуються і забезпечуються. Де йде відбор саме сюди. Якщо вигідніше жити мало, то тоді відбір йде в інший бік. Скажімо так, з еволюційної точки зору це найбільш адекватно, мабуть. А з точки зору ну, фізіології це вже так не буде. Хто приділяє, куди підтягується, чи до короткого життя, чи до довгого життя. Я такий з вашого докладу взагалі зробив для себе висновок, що оті більшість, яких ви назвали, живуть довго, то вони живуть в основному в північних морях. А ті, що в південних, вони тільки медуза багато разів себе переформатує і все. А значить, визначальним все-таки фактором є температура, скажімо так, води. Низькі температури сприяють подовженню життя. Це... Ну так от факт, а не тільки те, що там молекулярно. І просто в таких умовах, по-перше, ріст повільний і тривалість життя автоматично збільшується для тих, хто не може підтримувати температуру. Чи це чисто фізичні причини. Реакції йдуть повільно, відповідно і швидкість росту буде повільною. Це фізика. Закони фізики не відміняються. Якщо у вас температура і швидкість реакції не тіла, швидкість реакції не залежить, там вже інше вступають, але навіть в таких варіантах може бути по-різному. Той же саме гренландський кіт, він 200 років живе, да? А дельфін живе хоча в тих же умовах, але значно менше. Просто різну еволюційну стратегію вибрав. Вибирається вона, ну, скажімо так, на ранніх етапах еволюції, коли починається відбір в той або інший бік, він то визначається на випадковими причинами. Тут не можна гарантовано сказати, що саме так. От хтось такий вибрав, йому вдалося, а інший вибрав інший спосіб, йому теж вдалося. От одні кити стали довго живучими, а інші так середній рід мають. Ну, я знову хочу уточнити, що ми беремо кітів, там і разних рослин, вони десь там на зарі цивілізації, а я беру просто для людей. От ви самі подивіться, все-таки є тут і закономірності для людини. Нігри, вони там під палящим сонцем зморщуються і живуть коротко, а оті ще в Гренландії отакі от трубку дують і живуть собі там по 80, а то й 100 років, ну, не рахуючи там кушок яких, бо вони взагалі навчилися жити. Ви знаєте, по людині тривалість... За рахунок чого? От бачите, і людина фактор спрацьовує температурний режим. Як я... Жити будемо погано, але не довго, так? Ні, справа в тому, що для людини, ну, власне, достатньо гарно досліджена вже ситуація. Поки що найбільша тривалість життя людини 122 роки, здається, як я пам'ятаю, зафіксовано. Більше ніхто не жив. Коли починається покращення умов життя, да, медицина, все інше, збільшується середня тривалість життя. Вона підтягується вище, ті ж Японії живуть довше. Але максимальна тривалість життя у нас поки що не спостерігається, щоб збільшувалося. Можливо, можливо такий варіант, що у людини вона більш-менш генетично визначена. Але, знову ж таки, даних недостатньо, щоб це стверджувати.
Умови важкі, вони роблять життя коротким, що у ескімосів, що у пігмеїв. Неважливо. І там, в умовах провісного світу, кам'яного віку, всі живуть недовго. Середня тривалість життя невелика, але той, хто пережив тривалість життя середньо, да, той може жити довго. Якщо ви подивитесь навіть дані по статистичні дані по смертності Російської імперії, вони в відкритому доступі в інтернеті є, да, то навіть чудово було видно, що коли народжувалася дитина, да, то приблизно третина дітей помирала до 5 років, і ще третина дітей помирала до 15 років, від 5 до 15. А от той, хто доживав до 15, там вже майже до 60, то така рівна стопчики, де, тобто смертність вже була невелика. Той, хто вижив під таким тиском захворювань, недоїдання, важкої праці, от хто жив важко і погано, да, але вижив, отой має шанс прожити довго. І там вже смертність визначається іншими причинами. Пристосувався організм. Да. От хто, от, ну не знаю, можливо, не дуже коректний, але хто вижив в концентраційному лагері, там він жив довго, да, тому що умови були нелюдські, да, людям було дуже погано, і тут ще й генетика, мабуть, у кого була краща імунна система, мав трохи більше шансів вижити. І потім прожити довго. Можливо, так. Не знаю. Але дуже багато жертв таких концтаборів, вони жили довго. Цікаво, тут може бути. Ну тут, до речі, вступає ще й біоетика, тому що досліди на людині, вони обмежуються біоетикою, і тому тут якісь такі досліди, які могли б суттєво зробити прорив, може там перебудувати наш організм. Ну тут це так, таке важке питання. Ну, власне, давайте вже на... Мене ще одне маленьке питання. Геронтологи кажуть, що для людини от вік є тривалість життя, да? Але ще є вік генетичної людини або клітинні. Людина тим молодше, чим швидкість нових клітин збільшується більше, то вона тоді молодша, аніж людина, яка має старий вік і виглядає по-старому. Тобто не тільки тут, ну, ми говоримо про температуру, але от клітина, чи вона швидше... Ви обіцяли коротко, я пропонувала перенести на воду. Найшвидше оновлюються ракові клітини. Ні, ну то ракові клітини, а все-таки це активне життя і пасивне для людини, як ви вважаєте? Людина в нормі еволюціонувала як організм, який активно рухається все життя. Активний рух для нас норма. Не рух – це не норма з точки зору відбору, який тривав кілька мільйонів років. Тому пасивне життя для нас гірше. Дякую. А в кого ще питання? Да. Це гренландський кит. Скільки за своє життя він може дати потомство? Це якось визначало? Ну, не менше двох в середньому, бо тоді він на мить відтворюватися. Це треба вже дивитися конкретні, але, як правило, кілька років у нього йде період відтворення, враховуючи, що живе довго, то думаю, що не менше трьох з тих, які вдовжили. Чи було у нього якась там фаза застирання цього статевого там? Ну, в нього вона теж не дуже швидка, але все-таки швидше, ніж гренландська. В плані, що він как би, ну, там, розмножується до певного віку, там, до старого діла, а потім він просто там сидить, плаває там. Яке? Я не зустрічав, скоріше все, взагалі дуже мало тварин не розмножується до кінця, наприклад, людей. А косатки? А в косаток є бабусі. Є ж дослідження, що косатки, да, косатки, вони, матері захищають своїх синів саме. Тому що сини живуть в граї матерів. І що якщо гине косатка, то її син підвищується ризики, ну тобто його тривалість життя менше, тому що йому допомагаємо. Там в них теж механізм. Там, де буде відбір на бабусь, то їх буде більше. Там вони можуть не розмножуватися до старості. Але там, де такого відбору нема, там відповідно він буде відсікати. Зайва конкуренція тих, хто не може відтворювати, вона видно не потрібна. Власне. Це надто
обтяжує життя тих, хто не розмовляє. Якщо не дає переваги в родинних зв'язках, то відповідно таке буде відсікатися. Власне, у людей була ж традиція до певного моменту вбивати своїх старих. Племена, ну там, де важкі умови. Ну, це, по-перше, Японія, легенда про Нараяну. От сучасна молодь не знає цього фільму. А взагалі це були такі традиції в первісних племенах, тому що коли плем'я встає перед, ну, просто перед питанням виживання, що їжі на всіх не вистачає, то, власне, жертвують, да, жертвують не дітьми, а жертвують, да, жертвують. Різні варіанти, є різні варіанти. Дітьми, коли, да, коли варіант, або всі загинуть, або треба... Ні, я зараз не соглашусь, це ж достатньо укорінившаяся традиція вбивства дітей. Навіть в Ісландії при прийнятті одного з первозаконників, там вони... Якраз у нас проблема з часом, давайте на дискусію. Якщо час не продовжується. Ні, часом немає. Хотів ще одне. Якраз лекція була дуже компактна, в нас залишилося. Друге запитання по цій медузі. А що її їсть? Головне її там? Ну, все, що більше за розмірами плаває і харчується планктоном. Вона як планктон, так? Все, так, фактично вона є планктоном. Ну, тому вона повільно плаває, що паща там закрила. Там цікаве питання, якщо вже... Ще цікаво. Вона виживає після того, як її перетравив? Ні. От після цього вона не виживала. Як що? Коли потопнули. Стати політом у нього ушло. Так. Політом політом. Надто сильні пошкоджені. Якраз про статеве дозрівання акули. Якщо вона до 150 років, то там же великі ризики, що з нею щось трапиться до 150 років, чи ні? Чи вони живуть до, ну, достатньо ворогів? Ну, якщо для них це норма, то, напевно, достатня кількість доживає. Ворогів в них немає? Особливо немає. Цікаво було подивитися на світ її очима, тому що, мабуть, в неї повільне сприйняття світу. Для неї, мабуть, все ж події не так швидко рухаються, як для нас. Ще питання є, чи ми переходимо до дискусії, тому що всім так сподобалося, так відчуваю, що є що запитати, не під запис. Ну, давайте тоді закруглятися. Дуже дякую за лекцію. Цікава динамічна лекція і багато нової інформації. Нагадую, що наступного разу в нас лекція з історії. Хто любить історію, приходьте до нас. У нас в гостях Сергій Дейнеко, кандидат історичних наук. І ми будемо говорити про фігуру Маннергейма, людину, яка врятувала Фінляндію. І нагадую, що перша лекція березня в нас теж біологічна. В нас в гостях буде Олександр Скороход. Відомий популяризатор науки з Києва, він приїжджає до нас в гості, а тему ми ще обираємо. До речі, ми можемо зараз проголосувати і вибрати, яка... Ні, вже вибрали? Yeah. Настя, оголоси тема. Настя не пам'ятає, тому що ми обговорюємо, яка буде тема. Кава, цукор, алкоголь? Ага, тема буде кава. Була про користь вина. Так, тепер буде про каву, цукор і алкоголь. Приходьте, це з біологічної точки зору, тобто біолог, а він сам супермарафонець. Сьогодні як жити довше, а тоді як жити гірше. Ні-ні-ні, як пише сам автор, там і про ЗОЖ трошки буде. Так що приходьте, він супермарафонець, він спортсмен і він... Да, робить лекції на цю тему з біологічної точки зору, тому що він ще й біолог. І дякую за увагу, дякую ще раз за лекцію. Переходимо до нашого.